За 40 кілометрів від Запоріжжя розташоване село Плавні, яке ледь не щодня потерпає від російських обстрілів. Пані Любов показує, як дісталось її будинку. Вибиті вікна, пробоїни у стінах та пробитий дах. Попри щоденні обстріли, латає діри у стінах та у даху. Незабаром холоди. Утеплили вибиті вікна. І ще зверху вот этой подложкой, которая с одной стороны полиуретан или пенопласт, или поролон, а сверху фольга. Вот. То есть вот это. Потом мы протапливаем дома. У нас нет понятия отопительный сезон. Как только стало сыро, холодно, мы можем даже при плюс 13 ночи начинать топить, потому что дома в основном саман внутри. А глина, она очень хорошо убирает влагу. Поэтому, чтобы не запускать дом, мы начинаем отапливать по мере, вот как похолодало. Газу у селі немає, а тому доведеться використовувати стару дров'яну піч, каже Любов. Найбільша проблема, за її словами, дрова. Нас спасает хорошо посадка. Официально разрешили собирать сушняк и вот эти все вещи, так? Потом прекрасно горят орехи. Дрова по 90 не носим с посадки. Так, и все, и вручную пиляем. Брикеты, они 5000 тонн. А куди ж їх? Діти такі діти брати. А це село Новоданилівка. За 3 кілометри вже ворожий блокпост. Тут немає ані газу, ані електропостачання. На вулицях не знайдеш жодного вцілілого будинку. Нам жити розбиває, зима йде. Нема де жити. Жили. Ми вже в сестри живемо, бо нашу хату розбили. Всім, хто залишився у селі, благодійний фонд «Червоний Хрест» обіцяє виплатити по 16 тисяч гривень для закупівлі паливних брикетів або дров, розповів староста Новоданилівки Сергій Івшишин. Люди гроші отримають, будемо централізовано шукати, де закупити матеріал і будемо розвозити. Є там ще теж волонтерські фірми, да, як так сказати, які теж там готові будуть допомогти з углем чи брикети, ну, з твердим паливом. У нас є тротуар, будемо виходити з положення. Ми колись омолодили дерева. Я думаю, ми будемо, наверное, їх теж під ноль, щоб потім насадимо нові. Ну, зато будемо в теплі. Готуються до зими і в іншому селі Запорізької області – Зарічному. Від початку війни звідси виїхало 40% мешканців. Ті, хто залишився, нині переобладнують свої пічки для твердого палива. А дрова є? Трошки є, а трошки як купимо, не купимо. Ми садили цей от сімечку, будемо збирати, як в древні времена будемо ходити збирати. Пані Валентина показує свою літню кухню. Каже, у будинку проведене газове опалення. Якщо ж газу не буде, житимуть тут, у літній кухні. Груба з тої сторони, і вона нагрівається, і тоді тепліше. А якщо груби немає, то він оце поки топиш, поки й тепло. Не держиться тут температура. Так. Ну, чесно сказати, це ж не приспособлено, це таке подсобне поміщення, воно не приспособлено для життя. Ну, а там... Як мощак, українці ж не здаються, як треба буде, будемо жити. І ті будинки, які потребують цього, будемо надавати допомогу. А що робити із багатоквартирним сектором, поки питання вирішується, там вже не поставить ні буржуйку, нічого. Альона Анталуха, Карина Галунова, Андрій Варіонов, Владислав Каящук. Суспільне новини, Запоріжжя.